8 березня не за горами, а це значить, що саме час чоловікам готувати презенти. Подарунки, різні смаколики. Та найчастіше, як виявилось, у цей день жінкам дарують квіти. Більшість чоловіків з цим солідарні. Та квіти є часто лише гарним доповненням до основного подарунку. Квіти? Які, чому? Тюльпани любить жінка. Ну, ще конфети, звісно. Що для будинку, для квартири? Для жінки щось приємне. Квіти? Чому? Не знаю, бо жінкам даруються все квіти. Я думаю, що кожна жінка хоче те ж саме кожен день, не іменно цей день. Я не думаю, що любові залежить від дати. Тому що дарить щось жінка 8 марта, або 14 февраля, або 8 марта, да? А потім вона тебе каже, слушай, я хочу кожен день такий день. Правильно? Ви ж жінка. Желаю вам, я вас желаю, що кожен день у вас буде 8, 14, кожен день. Пусть буде у вас сердечко переповнене любові. Вибір квітів на сьогоднішній день надзвичайно великий. Проте весною найбільш популярними є сезонні рослини. Саме більше на 8 березня беруть весняні квіти. Це, звичайно, йдуть тюльпани, нарциси, гіацинти, фрезії з гарним ніжним ароматом. Від різноманіття композицій розбігаються очі. Букети, кошики, коробочки різних форм і видів. Та найбільш актуальними в оформленні залишаються простота та лаконічність. Є такі, що хочуть букетиком, а є, що можна гарно скласти в коробочки, флористичні губочки. Тобто не треба шукати вази, вони вже гарно складені, оформлені. Там тільки треба буде підливати трошки водички і все. Зараз дуже великий вибір різної упаковки. Саме популярно це є крафтова бумага або прозорий целофан. Ну, щоб був мінімалізм, щоб більше було видно квіти. Та якщо банальним речам ви надаєте перевагу чомусь більш оригінальному, то навіть в цьому випадку вам вдасться обрати подарунок. При бажанні можна замовити квіти самих незвичних кольорів, а прикрасою в квітковій композиції можуть стати навіть міні-ананаси. Сині тюльпани дуже люблять зараз, ну і не тільки сині, а різних кольорів. Потім піони. Ну, це не новинка, але дівчатам дуже подобається ця квітка. Піоновидні рози. Щодо цін, все залежить від виробника та країн-імпортера. Проте без квітів ваші жінки не залишаться, адже обрати їх крамниці можна на будь-який гаманець. Є, допустимо, польський тюльпан, є голландський тюльпан, є вирощений у нас тут, наприклад, в Мукачеві домашні тюльпани. Тобто і ціни, звісно, і різні. Чи не кожна жінка хоче отримати цього дня букети квітів, та ми дізналися, чого хочуть вони ще. Мир, спокій на землі, щоб було гарно, щоб додому йти з радістю і на роботу з задоволенням. Звичайно, квіти, це ж весна. І найгарніше, найприємніше і найніжніше – це є квіти для жінки. Сподіваємось, що кожна жінка, кожна дівчина і дівчинка отримує цього дня таку бажану квіточку або той подарунок, про який вона мріє.